Вітаю. Ми розпочинаємо брифінг представників опозиційної платформи «За життя» Анатолія Бурмича, Віктора Чорного, Григорія Мамки та представників фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрія Кожем'якіна та Михайла Цимбалюка. Прошу, будь ласка. Шановні колеги, я хочу підкреслити, так, ми є тут представники, три представники з опозиційної платформи, два представники з «Батьківщини» об'єднання, але я хотів підкреслити, що ми тут хочемо презентувати свій законопроект про Службу безпеки не як представники фракції, а як люди, які не один десяток років віддали служінню Батьківщині і служінню національній безпеці України. Саме тому і ми не могли, як фахівці, як пенсіонери, стояти осторонь тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні, особливо, що стосується сфери реформування правоохоронних органів, органів безпеки. Ви знаєте, що ще в 2018 році, у червні, був прийнятий закон про національну безпеку, який повністю розділяє функції Генеральної прокуратури, передбачає створення НАБУ, ДБР, передбачає розділення функцій. І до сьогоднішнього дня Служба безпеки ще не реформована, так як передбачено цим законом. Звичайно, що є різні там і громадські організації, і якісь представники ще, ми багато чули, багато груп, які створюють закон про Службу безпеки України. Хтось. Як ми, люди, які пропрацювали не один десяток років, служили українському народу, бачачи це, ми могли стояти осторонь. А тому ми зібралися, переговорили, і вирішили саме як депутати, як фахівці, як ті, хто працював і розуміється, підготувати свій проект. Звичайно, що ми проводили консультації і з працюючими працівниками Служби безпеки, і з тими, хто на пенсії. До нас телефонували дуже багато наших колишніх співробітників, нині діючих, колишніх керівників, яким теж не все одно, що відбувається з реформуванням Служби безпеки. Що таке Служба безпеки? Служба безпеки – це один із тих стовпів, на яким тримається незалежність України, обороноздатність, суверенітет. Сильна Служба безпеки – сильна держава, сильний президент, сильні ті інституції, які отримують інформацію від Служби безпеки. А тому, переживаючи за те, що можуть прийняти не те, що нам потрібно, ми і підготували цей проєкт закону. Я хочу сказати, що більш широка презентація законопроєкту, вона буде через тиждень о 12-й годині. Ми проведемо круглий стіл, запрошуємо вас. Будуть фахівці з різних комітетів, з різних фракцій, нині діючі працівники Служби безпеки, ті, які звільнені. І ми хочемо, щоб долучилися саме ті, хто розуміється в цих питаннях. Ми хочемо створити не для себе, не для нашої платформи опозиційної, чи для Батьківщини, чи ще для когось. Ми хочемо створити Службу безпеки сильну, щоб пройшло реформування, яке буде відповідати інтересам українського народу і суверенітету. Щоб наш президент, незалежно яке його сьогодні прізвище, сьогодні один, через якийсь час буде інший, третій, щоб він мав сильний інструмент, який є Служба безпеки, завдання якої є не тільки боротися з тими викликами внутрішніми і зовнішніми, які існують, а і упереджувати, допомагати в прийнятті рішення вищими керівниками держави, а саме президентом, Верховною Радою, Кабінетом міністрів. В нашому законі і причиною цього я
як вже і говорив, повторюсь, що саме приведення у відповідність до закону про національну безпеку, який був прийнятий 2 роки тому. Ми не можемо більше чекати, ми не можемо більше відтягувати цей час. Тому що в умовах недореформування знижується ефективність. Тому що десь якісь інтереси пересікаються, десь до чогось хтось не дотягується. А тому це треба негайно приймати на розгляд і дати той інструмент і голові Служби безпеки, і керівництву держави для того, щоб ефективно захищати безпеку України. Особливо в сьогоднішніх умовах, в сьогоднішніх викликах, в сьогоднішніх тих подіях, які відбуваються у нас як всередині, як навколо нас. Треба приймати правильне рішення. Звичайно, в цьому законі я буквально кілька ще слів скажу. Які новини? Ми змістили більше акцент як спецслужба, а не правоохоронний орган. Це буде спеціальний орган з правоохоронними теж повноваженнями. Раніше було трошки навпаки. Ми забрали звідси ті статті Кримінального кодексу, якими займається і НАБУ, і ДБР. Тут залишаються Генпрокуратура чи ще якісь інші. Залишаються ті статті, по яким може тільки працювати спецслужба. Це і загрози як внутрішні, так і більш детально, так і зовнішні. Більш детально можете почитати він закон, проєкт закону 3080, там є і пояснювальна частина, є і сам закон, в який вносяться правки. Там дуже детально розписано, які статті закону підлягають під компетенцію Служби безпеки. Дуже багато ще до того, як ми презентували запитань про те, що от Служба безпеки, вона там буде підглядати, підслуховувати інтернет і все таке інше. Всі ці дії, звичайно, будуть тільки в рамках оперативно-розшукових справ чи кримінальних, і, звичайно, з дозволу суду. Ніхто ніякої самостійності робити не буде. Більше того, хто буде порушувати закон, то сам буде відповідати по закону. А тому ми проаналізували більше 20 законів країн Європи, Сполучених Штатів, інших тих, хто проходив такий шлях, як ми. І ми вибрали краще, у повній відповідності до наших стратегічних спрямувань, які окреслені. Це рух до Європи, європейські цінності. І ми брали кращі приклади з тих законів, з тих повноважень, які мають наші колеги за кордоном. Ну, два слова я вам сказав, ще раз підкреслюю, що в четвер о 12-й годині тут на третьому поверсі буде круглий стіл. Там, може, більше відповімо на ті питання, які будуть цікавити журналістів і фахівців. Ну, а для першого разу я закінчив, і, може, колеги теж хочуть сказати пару слів. Дякую. Дякую. Я 1 хвилина, будь ласка, займу ваше. Доброго дня. Андрій Кожем'якін, фракція «Батьківщина». Я додам просто до Анатолія Петровича все, що він сказав, правильно, і дійсно буде круглий стіл, дійсно ми будемо обговорювати, дискутувати. Перше, що змусило тих, хто прослужив дуже багато років, які тут стоять і займали вищі посади в органах МВС і СБУ, зробити такий крок, не дочекавшись концепції і проєкту від влади, від Служби безпеки України, яка обіцяла. Перше, це 30 років вже тому закону, який існує раз, ну, застарів. Друге, це гармонізація закону Служби безпеки України під ті правоохоронні проекти, які були прийняті, і, до речі, яких, автором яких я теж був безпосередньо, і прокуратура закону, і ДБР, і новий кримінально-процесуальний кодекс, таке інше. Це два. Ну і третє, я і всі колеги, які зі мною тут поруч, ми вважаємо, що
стратегію Національної спецслужби країни, в даному випадку України, повинна розробляти і втілювати фахівці українські. І, скажімо, обговорювати і це питання, і розробляти далі з фахівцями-практиками, якими ми є. І тоді, тому що це дуже тонка матерія Служба безпеки України, тому що це контррозвідувальна діяльність, це агентуризм, агентурна робота, тому ми вважаємо, що ми робимо правильно. І якраз така концепція і такий проєкт представляється на розгляд для фахівців і всіх бажаючих до нього долучитись. Дякую. Дякую. Брифінг завершено.